На даний час «Нафтогаз Трейдинг» відмовляється від укладання нової угоди, мотивуючи це перегодинням боргу, який утворився на Кременчуцькій ТЕЦ до появи там Полтава теплоенерго. А цей борг складає 1 300 000 000 000, ну, з копійками. Звісно, ми настаємо на тому, що цей борг не є нашим борговим обов'язком, тому що ТЕЦ існує, тому що ТЕЦ виробляє електроенергію і теплову енергію, тому що ТЕЦ отримує прибуток, і, ну, звісно, ми вважаємо, що цей борг повинна гасити ТЕЦ, тим більш воно має для цього джерела погашення. Але НАК «Нафтогаз», дочірнє підприємство «Нафтогаз Трейдинг», вимагає у нас взяти час боргу на себе. 341 мільйон.